Президент Франції Еммануель Макрон із президентом США Дональдом Трампом вирішили запросити російського лідера Володимира Путіна до участі в саміті G7 у 2020 році. Про це повідомляє телеканал CNN із посиланням на власні джерела. Фактично, це перетворює саміт країн Великої Сімки на зустріч Великої Вісімки, чого не було вже 5 років – з початку російської агресії в Україні. За даними низки джерел, це питання американські і французькі президенти обговорять на зустрічі з лідерами G7, яка відбуватиметься 24-26 серпня у Франції. Бразильська поліція застрелила чоловіка, який захопив приміський автобус із 3 десятками пасажирів і водієм. Жоден заручник не постраждав. Інцидент стався на автомобільному мосту Ріо-Нітерой, який проходить над затокою Гуанабара і з'єднує Ріо-де-Жанейро і міста Нітерой. Зловмисник представився військовим поліцейським і змусив водія зупинити автобус. Він був озброєний пістолетом і ножем та погрожував підпалити транспорт. Як з'ясувалося пізніше, пістолет був несправжнім. Чоловік не висував ніяких вимог. Під час переговорів із поліцією він звільнив 6 заручників, випускаючи їх по двоє через певний проміжок часу. Одна жінка, коли вийшла назовні, відразу втратила свідомість. Потім зловмисник і сам покинув автобус і щось кинув у бік поліцейського. Цим скористався снайпер і застрелив його. Операція зі звільнення людей тривала 4 години. К сожалению, это не лучший результат. В идеале хотелось, чтобы все остались живы, но мы думали о заложниках. Наша первая задача – спасти их и быстро разрешить ситуацию. Эту тактическую операцию провела военная полиция. Про особу зловмисника поки нічого не відомо. Також не зрозуміло, якими були його мотиви. Міст Ріо-Нітерой – важлива транспортна артерія. Через інцидент утворилася величезна пробка. Машини не могли рухатися в жодному напрямку. Президент США Дональд Трамп скасував візит у Данію через коментарі прем'єр-міністра Метта Фрідеріксен на тему продажу Гренландії. Раніше Трамп заявив, що Сполучені Штати можуть зацікавитися покупкою найбільшого острова планети. Данський прем'єр назвала ідею несерйозною і сказала, що острів не продається. У відповідь президент США написав у Твіттер, що вважає Данію особливою країною з неймовірними людьми. Але оскільки її уряд не хоче обговорювати питання про продаж Гренландії, він відкладає зустріч із прем'єром, заплановану на 2 і 3 вересня. Трамп також подякував Фрідеріксен за прямолінійність. Він написав, що це заощадило Сполученим Штатам і Данії багато коштів, і не довелося докладати марних зусиль. Тим часом президент сподівається, що зустріч усе-таки відбудеться іншим разом. Острів Гренландія розташований на північному сході Північної Америки. Його омивають води Атлантичного і Північного льодовитого океанів. Гренландія входить до складу Данії, але має широку автономію. Острів стратегічно важливий для освоєння Арктики. Він також багатий на корисні копалини. Після Другої світової війни Гренландію вже хотів купити президент США Гаррі Трумен. Він пропонував за острів 100 мільйонів доларів, але йому відмовили. Спека і брудна вода стали новими проблемами організаторів Олімпіади в Токіо. Делегати Національних олімпійських комітетів країн-учасниць «Ігор-2020» сподіваються, що вони обов'язково будуть вирішені. Представники спортивних організацій зібралися в столиці Японії на триденний семінар. Аномально спекотна погода встановилася наприкінці липня. Вона вже забрала життя 57 осіб. Минулого тижня на тестових змаганнях із тріатлону через високу температуру скоротило дистанцію забігу для жінок. Мы знаем, что есть некоторые проблемы из-за высокой температуры, но в целом для всех спортивных команд это просто обстоятельства, и нам надо с ними справиться. Лучшие спортсмены знают, что должны выступать в любых условиях. Ще одна проблема – кишкова паличка. Її виявили у водах Токійської затоки поряд зі штучним островом Одайба, де виступлять тріатлоністи та плавці. Через небезпеку зараження вже довелося скасувати заплив під час тестових змагань із тріатлону майбутніх учасників Паралімпійських ігор. Організатори Олімпіади хочуть розв'язати проблему за допомогою фільтрів для очищення води. Сейчас установлен один фільтр, но потом будет три. Крім того, НОК Південної Кореї стурбована тим, що спортсменів будуть годувати їжею, виробленою в префектурі Фукусіма, де 8 років тому сталася аварія на АЕС. Однак делегати інших національних олімпійських комітетів говорять, що повністю довіряють організаторам ігор і уряду Японії. Літня Олімпіада 2020 пройде з 24 липня по 9 серпня. Змагання приймуть різні райони Токіо, а також кілька японських префектур і регіонів.